прямому ефірі громадська приймальня майданчик для обговорення актуальних тем сучасності та відповідей на запитання глядачів. Сьогодні ми знову будемо говорити про субсидії. Адже опалювальний сезон не за горами і вже зовсім скоро ми отримуємо платіжки за теплопостачання. Втім, є не дуже втішна новина для субсидіантів. Уряд дещо скоротив соціальні норми споживання, а субсидія нараховується на нормативи. Тепер багатьом доведеться або платити більше, або ще дужче економити. Відтак, на яку ж допомогу можуть претендувати краяни та як її обраховуватимуть, ми і будемо говорити у студії. Мої співрозмовниці, провідні спеціалісти управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Рівненської міської ради Оксана Куцеля та Олена Щербяк. Вітаю вас. Я нагадаю нашим глядачам, що телефон для запитань до моїх гостей уже працює, його номер незмінний 230016, і ми запрошуємо вас долучитися до нашої розмови. Отож, шановні пані, є прогноз Міністерства соцполітики, що цієї зими кількість отримувачів субсидій в Україні зменшиться з 15 мільйонів сімей до 9. Ну і ця інформація дещо, мені здається, насторожила вже наших краян. Хто ж може все-таки позбутися субсидії і чому? Позбутися субсидій можуть люди в зв'язку з тим, в основному, або розмір субсидії може зменшитися. В основному за рахунок того, що беруть до розрахунку доходи більші в порівнянні з минулим роком. Тобто рівень доходів на одну особу, яка не працює, складає 2 прожиткових мінімуми, які на сьогодні один мінімум складає 1 624 гривні. Якщо двічі, це 3248. Тому, якщо декілька чоловік не працюють в складі сім'ї, то розмір субсидії, відповідно, зменшиться. І, відповідно, сума субсидії буде зменшена відшкодовуватись державою. Ну, власне, ще одна новація, яка теж трішечки напружила населення, це зменшення періоду опалювального сезону. Раніше його починали обраховувати вже з 1 жовтня до 30 квітня, а вже з цього року він зміниться з 15 жовтня до 15 квітня. Я як вас це виправлю, якщо це так, буде прошу, коректно. Прошу. 16 жовтня для людей, які мають індивідуальне опалення. Але для людей, які мають централізоване опалення, він, так як і раніше, буде залежати від розпорядження місцевого органу самоврядування. І тому в минулі періоди розпочинався дійсно опалювальний період з 1 жовтня, але перерахунки потім робилися, і вони приводилися в відповідність з розпорядженням органу місцевого самоврядування. Тому для тих людей, в кого центральне опалення, нічого не зміниться. Звичайно, якщо холодніше стане на вулиці раніше, ніж 16 жовтня, звичайно, це вплине на розрахунок субсидій для людей, в яких є власне опалення. Для тих, хто, ви кажете, живе і користується централізованим опаленням, воно починається з рішення міського розпорядження органу місцевого самоврядування. В нашому випадку це рішення міського голови. І воно може бути або раніше до 16 може жовтня, бути до 16-го. Або навпаки пізніше. Вже, або навпаки. Залежно від температурних повітря. Гаразд. Тоді давайте поговоримо про те, як змінилися норми споживання. Адже вони дійсно скоротилися цього року ще. І тепер нам треба або економити, як сказала на початку, або якось дуже скоротилися. Більше платити. І це також вплине на розмір відшкодування субсидії. Скоротилися суттєво. Якщо, як ми починали, починалась призначатися субсидія, взагалі, як тільки почалася ця програма, на один метр відшкодовувалось 11 кубів метрів газу. Пізніше цю норму скоротили до 7,5, потім вона стала 7. В цьому році ми вже користувалися 5,5. А вже зараз ця норма буде складати 5 кубічних метрів на 1 метр. На 1 квадратний метр опалювальної площі. Ви маєте на увазі для тих домогосподарств? Для домогосподарств. Я наголошую, що це для індивідуальних домогосподарств. Звичайно, це є, якщо зима буде теплою, як в інші роки, то, думаю, не буде складно вкладатися в цю норму. Але якщо зима буде холодною, то цієї норми може бракувати. Єдине, що передбачено урядом, можливо, я трошечки забігаю наперед,
Але передбачено урядом, що якщо проживає один непрацездатний або всі непрацездатні, мається на увазі непрацездатні ті, що досягли пенсійного віку. Якщо вони проживають тільки одні, то площа, яка субсидується, вона збільшилася і зараз не залежить від того, як приймає рішення, і людині немає потреби звертатись на комісію на загальну площу, якщо площа не перевищує 75 метрів квадратних. Тому площа ця буде збільшена в більшості людей. Давайте уточнимо. Ви кажете про те, що є все-таки якісь і переваги, так? Є якась... Переваги тільки для цих людей, які для пенсіонерів не працюють. Пенсіонери непрацездатні. Не просто не працюючи, а пенсіонери непрацездатні. Ті сім'ї, які, наприклад, живуть з дітками, або ще щось, цих сімей це не стосується. Це просто ця незахищена верства населення фактично не буде настільки залежною. Гаразд, ми сказали, але є так, один нюанс в цьому питанні. Якщо пенсіонер зареєстрований в житлі з сином чи донькою, яких ми не брали до розрахунку, тому що була надана довідка, що син чи дочка проживає десь за межами міста, то такій людині перерахунок на більшу площу здійснюватися не буде. Так і залишиться на 48-87 метра квадратних. Тобто дуже багато нюансів, які варто враховувати, і треба кожному про це знати і пам'ятати, коли він претендує на субсидію, аби потім не було якихось недомовок або неупаковок. Це тим людям, яким призначалася субсидія як виняток по рішенню комісії. То ці люди, непрацездатні пенсіонери, вони під цю категорію не підпадають. Я зрозуміла. І ще змінилися ж норми на споживання газу. На газову плиту газу. Приготування їжі зменшили з 4,4 до 3,3. На газову плиту приготування їжі підігрів води з 7,1 до 5,4. І на газову плиту й водонагрівач з 14 метрів кубічних до 10,5 метрів кубічних. Чому так зменшилися оці нормативи? Адже це, мабуть, через те, що люди заощаджували, чи все-таки була велика переплата і побачили, що надто багато субсидій було нараховано? Була велика переплата, і люди деякі заощаджували. Бо навіть коли приходили на прийом, казали, на що ж нам стільки купів? Воно до чогось, може, і привело, що зменшили ці нормативи. Гаразд. Власне, з 19 серпня було внесено зміни до положення про порядок призначення субсидій. Які там головні новації в цьому положенні? Такі якісь ключові і дуже вагомі. Головні новації пов'язані з нормативами, вони зменшилися. Друге, що субсидію можна призначити з боргом, але обумовлено суму 20 неоподаткованими мінімумами, це становить 340 гривень, тому що раніше субсидію ми призначали з боргами, потім ми не перераховували субсидії особам, в яких залишилась заборгованість після того, як їм призначалася субсидія. Тепер дозволяється призначати субсидію, якщо борг не перевищує 340 гривень. Тобто немає такої позиції, яка була раніше, що можна реструктуризувати борг? Реструктуризувати за умови реструктуризації боргу. Людина йде в службу, проводить реструктуризацію, виконує умови договору і може здавати документи на субсидію. Але без реструктуризації і без оплати, без цього обов'язку субсидія на наступні періоди не призначається. Я зрозуміла. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. І якщо у вас цікавить питання призначення субсидій, телефонуйте, телефон працює, його номер незмінний 23-00-16. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, кому повторно варто все-таки приходити і подавати документи? Адже скільки разів вже було сказано про те, що кому було призначено субсидії, не варто перейматися, вона буде автоматично перерахована з настанням нового опалювального сезону. А кому все-таки варто прийти і доносити якісь документи? Коли обов'язково варто, коли змінився склад сім'ї. От судячи з того, що прийшла вступна кампанія, багато дітей вступили до інших міст, виписались з житла, то, будь ласка, громадяни, хто ще не звернувся з зміною складу сім'ї, прийдіть і переоформте субсидію. Тобто телефонного дзвінка не варто чекати? Ні. Повідомлення якогось із відділу надання субсидій не варто? Треба самому йти? То є обов'язок прийти і повідомити нас, подати нову заяву та декларацію. Яка ще умова, окрім того, що є вступники, студенти?
які ще? Ну, і ще для перерахунку, от ми ж перепризначаємо субсидії, є громадяни, які, наприклад, вийшли заміж, одружилися, змінили прізвище. Будь ласка, приносьте копії документів, тому що потім для перепризначення субсидій нам треба отримати ваші доходи з Державної фіскальної служби. Якщо ви змінили прізвище, то затягнеться просто процес вам перепризначення субсидій. Повідомляйте нас про це. Тобто це такі життєві обставини. А якщо, наприклад, змінився набір комунальних послуг, багато людей зараз відмовляються, наприклад, від централізованого постачання гарячої води, чи такі теж треба умови приходити і повідомляти? Також. Також. Змінився соціальний статус, тобі ж зміна прізвища, людина вийшла на пенсію, працювала, мала зарплату. Є умова, що їй може бути призначено тільки з розрахунку пенсії, якщо вона звільнилася в попередньому періоді. Крім того, звичайно, змінився набір комунальних послуг. Якщо відмовилась від центрального опалення, перейшла на газове опалення. Автономне. Або на якісь електричні конвектори. Ну, є різні умови. Якщо це відповідно зроблено, відповідно чинного законодавства, нормативних документів, а не самовільно, то, звичайно, нас зобов'язані повідомити користувачі субсидії про таку зміну. Весь час повторювалося про те, що якщо сім'я має придбання або покупку більше на суму, ніж 50 тисяч гривень, то треба про це теж заявляти. Так, такий порядок не змінився. Так? Не змінився. Але, знову ж таки, дуже багато людей зараз лікуються і витрати на лікування, якщо це надійшли з якихось фондів, чи треба їх декларувати в такому разі, лікування... і чи на них розповсюджується теж потреба про це повідомляти. Я вас трошки перебиваю. Так, ні, нічого, я просто... Я перепрошую. Лікування до цього не враховується. Ні. Це мається на увазі придбання нерухомості або покупку, або ще що. Лікування до цього не враховується. А чи є якісь штрафні санкції або якісь важелі впливу на осіб, які не вчасно або не задекларували, або не показали оці зміни? Так, у нас працює відділ соціальних інспекторів, який перевіряє цю інформацію, і в разі неподання якогось доходу, субсидія обраховується штраф, людина повертає субсидію в певному розмірі за певний період, коли там вона не вказала цей дохід. Угу. Це не можна сказати, що це штраф. Це просто ця субсидія повертається назад в дохід держави. Ми її знову назад робимо розрахунок, і ці кошти, які ми надали надмірно, ми їх, це передбачено і постановою, що ми можемо назад їх повернути з рахунків надавача послуг. Ну, чимало субсидіантів нашого краю стикнулися з такою інновацією, що на зимовий період була призначена субсидія, натомість у травні вже її немає. Або платіжка приходить субсидія, де вказано нуль. Чому так сталося? Поясніть. І чи можна чекати, розраховувати, що субсидія буде автоматично призначена, чи треба знову подавати якісь документи? Ні, по-новому документи подавати не треба, якщо субсидія була припинена не через заборгованість. Просто по доходах не виходить більші доходи в людей, менше нарахувань на послуги, оскільки немає нарахувань на опалення, на гарячу воду. Хоча в травні місяці у нас було нарахування в місті на гарячу воду, субсидія в сім'ях получалась. А червень, липень, серпень, ці місяці не було подачі гарячої води, відповідно нарахування стали менші, доходи залишились ті самі, але субсидія в такому випадку нуль. Жовтня місяця ми будемо перепризначати автоматично субсидії, тобто подавати не треба нічого. Дуже багато громадян, які в платіжках бачили переплата, заощаджувала, але субсидія покривала усі витрати. І коли прийшли нулі, люди почали боятися, варто платити, чи все-таки ота переплата може перекривати і далі. Це вважатиметься боргом, чи вона зараховується на рахунок споживачів? Якщо вона залишилась і переплата ця не забрана, скажімо, не повернуто до бюджету в кінці опалювального періоду, то цю переплату можна використовувати. Її вже, якщо на сьогодні вона є, її вже ніхто забирати не буде. І вони можуть її використовувати, споживачі. Тобто не буде враховуватися цей борг 320 гривень, про який ви говорили, що за два місяці? Це не є боргом. Це не є боргом. Боргом він і не буде. Це просто ми брали, закінчився період обрахунку субсидій,
кошти були зайві кошти, які були перераховані, які не використали споживачі, і вони були забрані вже в цьому році. Це була і вода, газ, електроенергія, а потім відбулася монетизація, в кого опалення і на газу, і на електроенергії, то ці кошти будуть відшкодовувати. Люди подали заяви, і я думаю, що про монетизацію так надлишкових цих субсидій і ми все-таки поговоримо ще про те, поговоримо. Як люди так, економили. Так. Я хотіла повернутися до того, що ви сказали на початку, у яких випадках субсидія призначається за рішенням комісії? За рішенням комісії. І знову ж таки, про це ми поговоримо трошечки далі, бо підказують, що є дзвіночок на зв'язку, наш глядач. Слухаємо вас, ви в ефірі. Алло, доброго вечора, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Анжеліка. Так, дуже приємно. Слухаємо ваше запитання, пані Анжеліка. Я хочу запитати таке. В мене два інваліда в хаті. І я знаходжуся по догляду за інвалідом першої групи. І мені насчитується перерахунок на субсидію заробітна плата, ну, якби до прожиткового мінімуму. Так. Чи це правильно, чи ні? Я ж їх ці гроші кошти не получаю. А зараз, якщо прожитковий мінімум підвищиться ще з нового року, виходить, в мене ці кошти забирають, і я получаю 219 гривень. То це ж несправедливо, і куди мені звертатися, що мені робити? Дякуємо вам, пані Анжеліка. Запитання, мабуть, зрозуміле і мусимо пояснювати, тому що дуже багато таких запитань є, як це обраховується людям, які не працюють. Зрозуміло. Якщо людина не працює і перебуває по догляду за інвалідом першої групи, враховують її фактичні доходи. Але якщо вона здійснює догляд за престарілим, там незначна сума нараховується, але ця людина не має інвалідності, то тоді її до розрахунку доходу включають один прожитковий мінімум, хоча вона отримує значно менше. Але не два, як для осіб, які зовсім не працюють. Це передбачено постановою. І так... з цих доходів розраховується відповідно відсоток, і вже з врахуванням цього людина платить. Ну, власне, це такий механізм затверджено, ніхто нічого змінити не може, чи не все-таки може. За якоюсь окремою заявою, якісь окремі розгляди, знову ж таки, це розгляд комісії? За рішенням комісії, якщо людина перебуває в складних життєвих обставинах, до одного прожиткового мінімуму, ну, то так цій людині, так Анжеліки і роблять, зробили розрахунок. І тоді повертаємося до запитання про те, кому може бути призначена субсидія за рішенням спеціальної комісії. За рішенням комісії обов'язково призначається субсидія, якщо люди орендують квартиру. Це субсидія за фактичне місце проживання. Також субсидія орендарям, потім людям, які в складі сім'ї зареєстровані, але не проживають, знов фактично проживання. І на загальну площу, якщо, наприклад, в житлі проживають непрацездатні, але їх площа перевищує 75 квадратів і є необхідність звернутися, і не мають можливості люди по доходах платити. І, мабуть, і тоді, коли перебувають в складних життєвих обставинах, за ту обставину я вже казала. Ну, буває, люди і купують, наприклад, що перевищує 50 тисяч гривень, але в них так склались обставини, вони можуть це обґрунтувати. Оцей виняток, за якого субсидія не повинна призначатись, воно може призначатись, але тільки за рішенням комісії. Гаразд. Пані Оксано, тоді до вас запитання. Ми сказали, що за рішенням комісії орендарям, а як орендарі мають кожного року поновлювати ці документи і звертатися щороку? З моменту подачі заяви до закінчення опалювального сезону, а потім подавати по-новому документи. Субсидія призначається людині, яка орендує житло на підставі договору оренди, і на нього мають бути відкриті тимчасові рахунки в організаціях-надавачах послуг. На орендаря мають бути відкриті рахунки? На орендаря. Адже на його... Ну так, він орендує квартиру, він сплачує за комунальні послуги. Гаразд, а які ще є нюанси, наприклад, до тому, що там дитячі будинки сімейного типу, як вони і особи, які там досягли 18-річного віку, є якісь зміни в цьому плані? Чи...
Чи все це на загальних підставах? Можна призначити допомогу для будинків сімейного типу, навіть якщо діти прийняті в сім'ю і вони не зареєстровані, але проживають на підставі розпорядження там міського голови, тобто ці діти є в сім'ї і на них на ту кількість дітей призначається субсидія, тобто навіть якщо вони не зареєстровані в житлі. Ми трошечки вже зачепили норми споживання, я б хотіла, щоб ми повернулися ще до них, тому що якось ми так, знаєте, оптично мало про це поговорили. Чи є норми, ми сказали дещо про норми споживання так. газу, нам, мені цікаво ще вода і інші на послуги. На даний момент поки що там зменшились норми на централізоване опалення. Є гігакалорії, раніше до травня це було 00548 гігакалорії, зараз це 00431. Раніше на електричне опалення субсидували 65 кВт-годин на 1 метр, а тепер субсидується 51 кВт на 1. Але це електроенергія і водоканал, і водопостачання, воно так ніби залишилось норми ті самі. Залишилось на тому самому рівні. Ми на початку програми сказали, що загалом кількість субсидіантів в Україні зменшиться мало не наполовину. А як можна прогнозувати у нашому краї? Адже наш регіон – це найбільш багатодітний регіон і дуже багато субсидіантів. Чи можна сказати, що дійсно теж кількість їх зменшиться? Зменшиться за рахунок того, хто не платив по субсидії і попав до списку боржників. Якщо вони не вирішать це питання і не продовжать субсидію, то, звичайно, якийсь відсоток у нас буде по області. Тому що є справи, які люди повідомлені про заборгованість, вони не відреагували і так справа. Тобто дійсно усім субсидіантам приходить повідомлення про те, що ви є боржниками і певний термін? Ми телефонували, ми висилали листи, інформували, що в людини є заборгованість. Людині надавався двохмісячний термін погашення заборгованості або реструктуризації. Певний відсоток, більший відсоток людей це зробив, менший відсоток ще все-таки не зроблено. Гаразд, якщо говорити про розмір субсидії, ми так говоримо ніби про якісь ефемерні цифри, загалом же сім'ї отримують різні виплати, різну допомогу. Хтось кілька тисяч, а хтось кілька гривень. Як можна сказати, яка була найбільша, якщо є у вас така інформація, яка субсидія була торік найбільшою, розмір її, і яка найменша? Конкретно в цифрах сказати не можу, але, наприклад, якщо сім'я має багато дітей, тобто доходи дорослих діляться на дітей, відповідно, там субсидія буде більша. Чим більше дітей, тим більша субсидія. Є і 4 тисячі в індивідуальних будинках, я не знаю, там ще який максимум був, але є і 4 тисячі, і 3. В квартирах, в багатоквартирних будинках, там по 2 тисячі є субсидія. В когось і 500 гривень в опалювальний сезон. Все залежить від доходів громадян і від кількості зареєстрованих осіб. Ми сказали про те, що субсидія цього року вже буде призначатися не з, так як раніше була, для тих, хто користується в приватних будинках, це не з 1 жовтня, а з 15-го. А як, наприклад, до 16-го. Цього періоду, 16-го, даруйте, як з цього, якщо холодно вже люди користуються, тобто вони не можуть розраховувати на субсидію до того періоду? Ні. Як вони можуть обраховувати, як облікувати це, що от вони почали опалювальний сезон, приміром, 30 вересня, а не 16 жовтня? Це не буде субсидуватися. Це не буде субсидуватися. Якщо вони в жовтні зможуть вкластися в ту норму, яка буде розрахована, виходячи з тієї кількості днів, то тоді воно просубсидується. А так воно просто не буде субсидуватися, це буде за власний кошт. Що стосується субсидій на інші види послуг, там вивезення сміття і житлово-комунальні послуги ОСББ чи ЖКП, як їх, чи змінилося їх порядок нарахування субсидій? Нічого не змінилось. Єдине, що змінилося, це змінилося те, що на протязі періоду будуть по-іншому розраховуватися доходи. Тому ми, коли з травня робили перерахунок, наше управління, коли з травня робили перерахунок, ми брали доходи за попередній рік. Тепер, починаючи з опалювального періоду, всім заявникам субсидій буде перераховано субсидію з початком опалювального періоду, не тільки з врахуванням комунальних платежів, які збільшаться, але з врахуванням іншого періоду доходів. Цей період буде за перший і другий квартал 2017 року.
Тобто не минулий рік береться ні, до уваги? Ні, ось така буде зміна за останні два квартали 2017 року. Це буде вигідно тим, хто звільнився з роботи або полишив роботи, в кого суттєво зменшилися доходи, в кого там змінилися якісь життєві обставини, зареєстровані в службі зайнятості, або вийшов на пенсію, а раніше працював. Ну, в кого суттєво, або народилась, наприклад, дитина і почав отримувати тільки допомогу по догляду за дитиною. Для тих людей ну, реальніше будуть доходи, які враховувались в періоді. А багатьом, деяким буде і невигідно. Але ну, всім буде однаково застосована ця норма. Перший, другий квартал цього року. Да, всім однаково. Не буде якихось там переваг або щодо розрахунку доходів. Бо в нас получалось так, що кожен по-різному входить в опалювальний період. В одних брали доходи за минулий рік, в інших ближче брали доходи. Різні періоди, які обраховувались. Тепер всі однаково входять в опалювальний період. Гаразд. І ну, це якось суттєво змінить виплати, нарахування субсидій? Ви кажете, що змінить. Це буде... Ми, наше управління буде для всіх, всі абсолютно справи перераховувати. Абсолютно всі. Якщо раніше ми перераховували тільки деякі, в кого приходив термін, тепер всі попадають під цей перерахунок. Угу. Одночасно. Ну, просто, щоб маса людей, маса справ повинна переглядатися. Ви кажете, що всіх будуть обраховувати і перераховувати усім субсидії. То це означає, що ще якісь документи треба буде ні, доносити? Ні, не потрібно. Ні, це буде автоматичний це перерахунок. Автоматично. Це автоматично. Але якщо буває в складі сім'ї, знов попадають діти, яким вже вийшов термін, і про інформацію, про яких ми не знаємо, наприклад, про ідентифікаційний код, який є обов'язковий для подальшого розрахунку, і або там прізвище змінилось, або ще якісь сімейні обставини. Ми вже далі не можемо з цією справою рухатись. Ми маємо викликати людину, чекати, коли вона нам надасть підтверджуючі документи, і тільки тоді робити розрахунок. Тобто отаке повернення справи до розгляду назад до відділ призначення субсидій може бути за багатьох причин. Тоді просто треба буде звернутися, до донести управління. Якісь ті чи так, інші документи. Наші працівники знову повинні будуть переглядати, з'ясовувати, чого там бракує, і ми будемо давати відповідно ще раз запит в податкову інспекцію. По всіх абсолютно людях податкова інспекція нам повинна дати інформацію про доходів. Яка інформація буде не підтверджена, потрібно буде ці довідки. Ми повинні будемо запити робити відповідно там інші управління. Дуже багатьох випадках. Гаразд, тоді скажіть мені, будь ласка, якщо отака от тяганина з цими документами дещо там відтермінується, то чи буде призначена субсидія вчасно, з початком, наприклад, опалювального сезону? Вона буде відшкодована обов'язково, якщо це незалежних від людини причин. Якщо людину відповідно повідомили, і людина на протязі місяця не надала нам інформацію, то ми просто з цією справою далі не можемо рухатись. Ми нічого не можемо зробити. І ми не зможемо зробити розрахунок. Дуже багато таких нюансів, що колись люди декларували паї, оренду паю, а багато підприємств сільськогосподарських невчасно чи подає дані до звіт Державної фіскальної служби. І от ті паї не висвітлюються нам в цих даних. Тоді ми телефонуємо людям, щоб вони приносили довідку, оскільки це їхній дохід, і щоб правильно була порахована субсидія, щоб потім не було ніяких проблем людини. Ну, то трошки затягується в часі. Ну, шановні пані, ми з вами добре розуміємо, що враховуючи те, що норми споживання скоротили, те, що оці от преференції трошечки зменшилися, будуть скарги. Будуть скарги на те, що субсидія неправильно нарахована або розмір її не відповідає тому бажанню, які б хотіли мати громадяни, так? То як діяти у разі незгоди з розміром призначеної субсидії? Куди звертатися? До філії управлінь соціального захисту з заявою. Ну, мотивувати, з чим не згідні, тоді ми будемо переглядати. Тобто перегляд ймовірний, можливий, якщо, наприклад, людина дасть певні довідки або підтверджуючі, так? Так. Ну, як ви розраховуєте, чи будуть такі заяви, чи будуть такі скарги, і скільки їх може бути, враховуючи те, що ну, скільки їх буде, ми не можемо сказати, але звернення такі будуть. Кожного року вони є? Ну, є, і це нормально, і це
вони розглядаються, ми вживаємо всіх заходів, є невідповідності, є те, що є якісь моменти, які не враховані. Люди надають підтверджуючі документи, це буває і навіть з організаціями. Є людина, вже давно працює, а організація не подала звіт в податкову, і доходи її показано, що вона взагалі безробітна, не працююча. І відповідно її розрахунок зроблений неправильно. Вона може підійти, наші спеціалісти, якщо справа на місці, вони піднімають справу, якщо проведено розрахунок, вони піднімають справу, дивляться, що взято до розрахунку. Воно все є в справі, на відділенні, звичайно, і їй будь-кому, хто приходить, індивідуально його справа, звичайно, іншим людям, які, скажімо, не входять в склад сім'ї, або є, приходять за сусіда, ще за когось цікавляться, цю інформацію ми не розголошуємо, вона є закритою. Це захист персональних даних, і ми її не розголошуємо. Гаразд. Ще ми говорили з вами про те, що перерахунок субсидії може призначатися, відбуватися і без звернення громадян. Це якщо там змінюються тарифи, автоматично все перераховується всім. Так, і якщо такому... якщо зменшилась послуга, не дається, не надається. От в даному випадку це було з опаленням, з гарячою водою. Якщо послуга не надається, надавач послуг надає фактичні обсяги, чи він надає послугу, чи ні. І в зв'язку з цим ми відповідно повинні проводити розрахунок. Враховуючи оці зміни і постанови Кабміну від 19 серпня, там вказано, що людина не може отримувати субсидію за фактичним місцем проживання і за місцем реєстрації. Що це? Які тут відмінності? Які нюанси в цьому? Є випадки, коли людина орендує житло. І, звичайно, якщо вона орендує житло і користується фактично послугами по орендованому житлі, то в тому житлі, що вона зареєстрована, вона не може користуватися послугами. І, звичайно, субсидія вона може оформляти тільки по одному місцю, по фактичному місцю проживання. І є такі випадки, що люди звертаються, думають, що ця інформація не перевіряється, але от вже є такі випадки, що виявлено, що людина звернулася і як орендар, і як людина по місцю реєстрації. Буде створена загальна база всіх отримувачів субсидії, всеукраїнська. Відповідно, ці рішення прийняло міністерство. І ми будемо надавати в центральне управління цю базу, і відповідно буде з'ясовуватись, чи є людина користується в іншому місці субсидією і так використовує. Ну, це вже в цьому році, це заклало в постанову. Раніше це, скажімо так, передбачалося постановою, але не було чітко оговорено. Тепер вже це чітко оговорено, що людина може користуватися тільки за одним місцем субсидії. Гаразд. Ми на початку розмови нашої програми почали говорити про те, що триває процес монетизації невикористаної субсидії. Як воно відбувається, хто на неї може претендувати? Вже ми неодноразово повідомляли про те, що можуть претендувати лише приватні домогосподарства, які не використали ту субсидію, яка була їм надана і на опалення. Мешканці, які користуються електричним опаленням, там в межах 150 кВт. Відшкодовується їм, значить, нам організації «Рівнегазбуд» та «Рівнеобленерго» подали списки громадян, які підлягають монетизації. Згідно тих списків ми викликали людей, до яких ми не могли додзвонитися, ми висилали їм листи, щоб вони прийшли, написали заяву, принесли рахунок відкритий в банку на соціальні виплати, куди ми маємо їм перерахувати ці кошти. Перший, як би скажемо, тур прийому заяв був закінчений до 1 вересня, але потім уряд продовжив термін подачі заяв на продовження цієї монетизації до 1 листопада. Прошу громадян, які хочуть перевірити, чи є вони в списку, якщо ми до них не додзвонились і, може, вони не отримали наші листи, зверніться до філії нашого управління при ЖЕКах і перевірте себе, чи є ви в списку. Дякую. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвіночок буквально в режимі бліц. Слухаємо вас.
Скажіть, будь ласка, який процент від свого доходу я повинна сплачувати? Якщо в мене, наприклад, 1500, то який процент буде мені субсидії там? У вас 7,8, а зараз скільки процентів від цього доходу? Дякуємо вам за запитання, я щось мало зрозуміла, але думаю, що я це зрозуміла. Вам зрозуміло. Дякуємо, слухайте відповідь. Було 1500, ну це в межах 6%. Ну це треба конкретно дивитися, це застосовується формула. Я можу сказати, що цих, якщо ваш дохід 1500, ділиться, і все залежить від того, кількість людей, скільки, ну я так зрозуміла, що ви одна. Він ділиться на кількість людей, на коефіцієнт 2, множиться на 15% і ділиться на прожитковий мінімум. Він сьогодні складає 1 624 гривні. І виводиться так ваш відсоток. Ви його можете порахувати за цією формулою. Значить, ваш дохід ділиться на кількість людей, ділиться на коефіцієнт 2, і множиться на 15% і ділиться на прожитковий мінімум, який зараз затверджений, 1,624. Відповідно, виводиться відсоток. Шановні пані, і до вас ще, мабуть, уже останнє запитання. Якщо упродовж року або до кінця опалювального сезону буде змінюватися рівень прожиткового мінімуму, або буде прийнята пенсійна реформа і пенсії раптом збільшаться, чи буде здійснено перерахунок, чи все-таки оці норми залишаться сталими, як є вони до на сьогоднішній день? До кінця квітня 2018 року. Нічого змінюватися не буде. Принаймні, ця інформація, мені здається, дуже приємною для наших глядачів. І все ж таки, яка є відповідальність у випадку, якщо громадяни надають недостовірну інформацію у відділі надання субсидії? Субсидія повертається. Тобто відбирається? Вона повертається назад на рахунки управління. Дякую вам. На жаль, час нашої програми вичерпано. Сьогоднішню низьку активність наших глядачів я пояснюю лише тим, що опалювальний сезон ще не почався, субсидії ми ще не отримуємо. Сподіваюся, що наступні наші програми будуть набагато активніші. Дякуємо всім за увагу. На все добре. До побачення. До побачення.